Черкаській області контррозвідники затримали росіянина при підготовці до вчинення диверсії на стратегічно важливому військовому об'єкті. За даними СБУ, іноземець виготовляв вибухові речовини і саморобні вибухові пристрої. Також він проводив розвідку на територіях, перелеглих до військового аеродрому Збройних сил України. Під час обшуку за місцем проживання зломисника правоохоронці вилучили 3 саморобні вибухові пристрої, майже 2 кілограми хімічних речовин, електродетонатор, 2 види вибухових речовин тощо. Також виявлено матеріали, що свідчать про збір іноземцем інформації про об'єкт диверсії. Наразі слідчими СБУ повідомлено громадянину Російської Федерації про підозру у вчиненні злочинів. Судом обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою.